Один загиблий, двоє постраждалих – наслідки обстрілу Київського району Харкова, що стався напередодні. Один зі снарядів влучив по будівельному майданчику. На цій ділянці ремонтують дорогу. Був саме час обіду. Поряд з технікою зібралася група працівників. 37-річний чоловік загинув. Травму отримали чоловіки 43 та 50 років. Ну, вон ямка, що то прилетіло, я вже знаю. Це я вже хотів назад дати. Я сидів в кабіні, ну, влетіло. А от влетіло, вискочило там, влетіло вон там, вон капот, влетіло лобовое, боковое розбито, колеса пробивало. За даними правоохоронців, окупанти обстрілюють Харків з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Ще одне влучання у цьому ж районі – в будівлю одного з підрозділів Нацполіції. Спалахнув дах та приміщення 5-го поверху. Площа пожежі – близько 1000 квадратних метрів. «14 одиниць пожежно-рятувальної техніки на автоцистернах, 4 автодрабини, загалом близько 80 чоловік особового складу ДСНС. На місці працюють сапери, обстежують прилеглу територію, виявляють залишки розірваних та нерозірваних вибухонебезпечних предметів». Близько 17-ї пожежу ліквідували. Масштаби руйнувань оцінюватимуть фахівці. Чи пошкодив вогонь матеріали якихось кримінальних справ, які могли зберігатися в кабінетах на 5-му поверсі, поки що невідомо. Кримінально-процесуальним кодексом передбачений порядок поновлення і кримінальних проваджень в разі їх знищення. І ми докладемо всіх зусиль, щоб, якщо такі випадки є, щоб вони були поновлені, ці кримінальні провадження. Будь-яка особа, яка заслуговує на притягнення до кримінальної відповідальності, її не уникне. Я вам це гарантую. В Основ'янському районі окупанти влучили у підприємство. Частково зруйновано будівлю, пошкоджено службові автомобілі та автівки співробітників. Отримав поранення 51-річний працівник фірми.